Україна може завершити війну на своїх умовах, повернувши Крим та притягнувши Росію до відповідальності. Але для цього слід боротися. Про це заявив президент Володимир Зеленський на відкритті форуму 26 лютого 2014-го. Війна почалася у Криму. Зокрема, за його словами, українці мають боротися за фундаментальне право кримсько-татарського народу жити у своєму домі. Глава держави наголосив також, що повернення усіх українських полонених, депортованих та кримських політв'язнів є безумовним пріоритетом України. Війни завершуються по-справжньому, чесно, коли зло, яке їх породило, вдається загасити. І саме тому відчуття справедливості, прагнення миру мають йти поруч. Це вимагає, зокрема, не забувати про Крим. Боротися за Крим. Чинити спротив тому злу, яке Росія принесла в Крим. 26 лютого 2014 року. 10 ранку. Цього дня, 10 років тому, у Сімферополі українські патріоти зібралися біля будівлі Верховної Ради Криму на підтримку територіальної цілісності України. Голова Меджлісу Рефат Чубаров у 2014 році був депутатом Верховної Ради Криму. Каже, проросійська частина парламенту автономії хотіла проголосувати незаконне звернення до Росії щодо введення її військ 21 лютого, потім перенесли на 26. Ввечері 25 лютого 2014 року і майже одностайно було прийнято рішення закликати всіх людей, мешканців Криму, вийти до Верховної Ради і не дати таким проросійським депутатам прийняти те рішення, яке від них очікувалося Москвою. Тоді одночасно відбувалися дві акції: проукраїнський мітинг, організований Меджлісом кримсько-татарського народу, та проросійський, зібраний партією Аксьонова «Русське єдинство». Координатор руху «Євромайдан Крим» Сергій Ковальський згадує, як ланцюг працівників міліції розділяв мітингувальників. Але це тривало недовго. Перед мітингом ми приходимо, да, на захід. Стоїть поліція, яка посередині, між площадь відгорожує, сюди приходять ніби проросійські, ну, автобусами привозять, а сюди приходять ті, які проукраїнські. І вони так чітко розділяють. В розгар мітингу ці поліцейські так беруть і виходять, сталкиває при цьому людей. Сергій Ковальський стверджує, у проросійському мітингу брало участь багато людей, яких на півострів завезли з Росії. Підтримати Україну виходили тисячі людей, активних кримчан. Підтримати Росію ніхто не виходив, бо ці люди були завезені. І для цього є дуже багато, ну, вони були підготовлені, це спеціально було підготовлені люди. От. Бо саме населення, яке було неактивне, да, навіть, може, якісь проросійські думки в них, можливо, і були, вони були налякані і сиділи вдома. Рефат Чубаров нині головним підсумком протесту 26 лютого називає те, що вдалося зірвати незаконну сесію кримського парламенту. Громадянське суспільство Криму за закликом Меджлісу кримсько-татарського народу 26 лютого 2014 року, воно абсолютно виконало свої повноваження, свою роль, воно утримало Крим від тієї прірви, куди її збиралися кинути проросійські депутати. В результаті сутичок під будівлею Верховної Ради Криму двоє людей загинули. Кілька десятків зазнали поранень. Ахтем Чийгоз був 10 років тому учасником того протесту. А після російської окупації у Криму над ним та іншими кримсько-татарськими активістами влаштували політичне судилище. Вони намагалися серед нас знайти предателі. Деякого знайшли. А з іншими домовитись вони не змогли, і от серед них був і я. Я навмисно кожен тиждень їздив до Києва, зустрічався і з європейськими послами, і багато-багато виходив до ефіру, і в тому числі знаходячись в Криму, і вони... Їх це дуже дратувало. Чийгоза росіяни звинуватили в організації мітингу 26 лютого. 11 вересня 2017-го окупаційний Верховний суд Криму засудив його до 8 років колонії суворого режиму. Через 3 роки мені звільнили. Я не знаю, що б... Я впевнений, що коли б того шансу не було, я би... І вони відверто казали, що
це білет в один кінець, і не факт, що тільки 8 років. І я це розумів, але от, слава Богу, мені пощастило, і я через 3 роки вийшов. Увечері 26 лютого, 10 років тому, учасникам мітингу здавалося, що їм вдалося відстояти територіальну цілісність України. Та вже наступного дня вулиці кримських міст заполонили російські військові. Так починалася окупація, яку, каже Рефат Чубаров, Росія не змогла показати, як хотіла, добровільним рішенням всіх кримчан. Завдяки мітингу 26 лютого. Анастасія Діденко, Богдан Заїка, Суспільне, новини Крим. Активісти руху «Жовта стрічка» підняли прапор України на одній з вершин Кримських гір. Відповідні фото вони оприлюднили у Телеграмі та наголосили, що чинитимуть опір окупантам стільки, скільки потрібно. І невдовзі синьо-жовтий прапор майорітиме над усім півостровом. Крім того, учасники руху показали фото з проукраїнськими гаслами з різних міст окупованого Криму – Сімферополя, Севастополя, Ялти та Євпаторії. Активісти зазначили, що кримчани чекають на деокупацію та Збройні сили України. Я перечитала дуже багато інформації про лінії і відео придивилася. І на малюнок потрапили деякі з її фраз, які вона каже в суді. Все буде супер, слава Україні. І із листа її, який вона надіслала, це мої близькі, моя земля, відмовлятися від одного на користь іншого – це злочин. Це картина художниці Алевтини Кахідзе, присвячена кримській татарці Ленії Омерові, яку окупанти понад рік незаконно утримують у російському СІЗО, звинувативши у шпигунстві. Перша мисткиня показала свій проєкт у жовтні 2023 року під час другого парламентського саміту Кримської платформи у Празі. Його особливість – всі малюнки були створені за годину. Тепер вона презентувала його в офісі Кримської платформи на виставці «Ломи камінь. Жіночий спротив у Криму». Я це малювала серед політиків, багато людей це просто бачили вживу. Ви скажете, як можна так за годину намалювати? Ну так, можна, можна. І це знову ж про це таке малювання. Навіть якщо помітити якусь помилку граматичну, це нормально. На виставці представлені також роботи українських сучасних мисткинь Марії Коліковської, Лії Достлєвої, Юлії По, Емінезія Дінової та щоденники активісток жіночого руху спротиву «Зла мавка». Постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева каже, мета виставки – показати роль жіночого спротиву на окупованих територіях. Дуже часто, коли ми говоримо про спротив, і в тому числі збройний спротив, на думку припадає такий образ чоловіка. Але це насправді не зовсім так, коли ми говоримо про Крим. Тому що дружини політв'язнів, які борються за своїх чоловіків, це дуже відважні адвокатки. Назва виставки не випадкова. Ломи камінь – це тендітна квітка, що росте на Кримському високогір'ї. Вона символізує життєстійкість та вміння долати труднощі. Кураторка виставки Тетяна Філевська ж каже, ломи камінь – жіночий спротив у Криму – це історія про тих, хто бореться проти російської окупації за звільнення Криму. Нашими героїнями є багато жінок, які зараз знаходяться в тюрмах російських. Але також ми говоримо про тих, хто немає, можливо, да, якоїсь такої виявленої політичної активної позиції, але страждає від окупації, як, зокрема, родина Емінезії Дінової, яка представлена нас двома частинами свого проєкту «Крим Дім». Виставка «Ломи камінь. Жіночий спротив у Криму» присвячений 10-річчю спротиву Автономної Республіки Крим та міста Севастополя російській окупації. Усі охочі зможуть побачити її до 13 травня, відправивши заявку до представництва президента в Автономній Республіці Крим. Анастасія Діденко, Дмитро Суслов, Суспільне, новини Крим. До дня спротиву окупації Криму 8 музичних військових колективів презентували кліп на підтримку півострова та кримсько-татарського народу. Відзняли його у 6 великих українських містах. Про це Суспільному Крим розповів автор ідеї, продюсер та соліст ансамблю пісні і танцю Збройних сил України Ісмаїл Куртумер. Автор музики – підполковник Сафе Джемалядінов. Він створив сюїту кримсько-татарських народних пісень, написаних протягом 80 років. Упродовж усього кліпу кримсько-татарська художниця Феріде Куртмамедова пише картину, куди вкладає усі емоції, які переживає півострів та кримчани протягом вже 10 років окупації. Автори твору нагадують, що справжній дім кримського півострова – це Україна.